Візілотон сповільнює помутнення кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Завербовані чиновники, силовики, мережі спецагентів і таємні психологічні операції, диверсії, розвідувальна діяльність і контррозвідка, шпигунські зустрічі на курортах, вербування ядерників, церкви і спортклуби – усі ці складові гібридних воєнних дій, які Росія задіяла проти України, стверджують аналітики Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень. Звіт про це дослідження. Слідники інституту опублікували 29 березня. І зараз з нами на зв'язку один з авторів цього звіту – Олександр Данилюк, член-кореспондент Британського Королівського інституту оборонних та безпекових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі «Слава Україні». Героям слава. Ну от, звичайно, що це дуже важливий звіт, як нам тут видається. І чи можемо ми зараз говорити про те, наскільки масштабним було оце вербування і наскільки глибоко проникали чи продовжують проникати російські спецслужби в українське суспільство? Ну, вкрай глибоке проникнення. Ми можемо навіть по тим фактам, які на сьогоднішній день відомі і які підтверджені тими кримінальними провадженнями, які і Служба безпеки України, і ДБР мають, вони показують, що навіть СБУ сама, яка є основним контррозвідувальним органом, була глибоко пенетрована на самому топі, на самому верху, коли генерал Кулініч, що знаходиться під арештами, який вважається одним із ключових російських агентів Служби безпеки, він по факту виконував функції керівника апарату голови служби, здійснював вплив на вище керівництво нашої держави, вводив їх в оману, маніпулював і так далі. І плюс, звичайно, можливості багатолітні по просуванні, по промоції власної агентури, щонайменше в структурі СБУ, тому що, знову ж таки, не лише генерал Кулініч, але й генерал Наумов, який очолював тоді управління внутрішньої безпеки, Служби безпеки, вони мали можливість впливати на всі кадрові призначення і, скажімо, створювати завади для тих офіцерів, які дійсно займали патріотичну позицію, а також для власної агентури створювати можливості по просуванню всередині Служби безпеки. Вважати, що СБУ в даному випадку унікальна, я би не став. Я думаю, що це свідчить просто про масштаби і про можливості російських спецслужб. І ще дуже важливий момент – це те, що насправді посередниками, якщо так можна сказати, між і ГРУ, і ФСБ, і СВР, яка менше, звичайно, працювала на території України, але тим не менше ці факти роботи СВР на території України також фіксувалися, вони активно використовували колишніх високопосадовців України в якості так званих агентів-груповодів. Тобто, насправді, вже самою мережею на території України опікувалися часто оці от колишні високопосадовці. І це стосується як колишнього народного депутата Деркача, який також, до речі, був добре знайомий з Кулінічем і з Наумовим, вони працювали в нього в системі Енергоатома, коли він очолював Енергоатом, так і, власне, з іншими високопосадовцями, зокрема, тут варто згадати Володимира Сівковича, колишнього віце-прем'єра, колишнього заступника секретаря РНБО, і Андрія Клюєва, який також був високопосадовцем, першим віце-прем'єром і секретарем РНБО. Але ми розуміємо, що це не тільки ці особи, також багато інших осіб, включно з колишнім прем'єр-міністром Миколою Азаровим, вони надають надзвичайно серйозну постійну допомогу російським спецслужбам і російській агресії проти України. І тут треба теж розуміти, що враховуючи кількість людей, які були в уряді Януковича з 2010 по 2014 рік, які не просто там співпрацюють, а виконують стратегічні задачі по підривній діяльності проти нашої держави, можна говорити про те, що цей період з 10 по 14 рік, це був період до певної міри такої гібридної окупації нашої держави, коли уряд був
сформований не тільки з агентури, але і з офіцерів російських спецслужб, причому як таких, як Сівкович, які залишалися лояльними Комітету державної безпеки ще з 80-х років, коли вони там працювали, так і такими, як Якименко, які просто з ФСБ, умовно кажучи, були переведені в СБУ, і це була частина їхньої біографії. Ну, от знаєте, тут я просто маю нагадати нашій аудиторії. Олег Кулініч, про якого ви говорили, це колишній голова управління СБУ Криму. От станом на зараз він затриманий. Андрій Наумов, який очолював саме внутрішню безпеку СБУ, з того, що ми знаємо, був затриманий в Сербії. Здається, в Сербії так і залишається. Ми не маємо інших даних. Попереджає саме от звіт Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень, що він попереджає про те, що ці створені російськими спецслужбами мережі, що вони продовжують забезпечувати Росію постійним потоком розвідувальної інформації. То чи ми розуміємо, які канали можуть зараз використовувати росіяни для того, щоб отримувати ту інформацію, яка їм потрібна? Ну, дивіться, тут просто, знову ж таки, було би непрофесійно говорити про якісь специфічні канали, позаяк, знову ж таки, тобто, якщо є якісь цього приводу думки, то ця інформація має передаватися українській розвідспільноті. І там далі опрацьовуватися. Але однозначно ми розуміємо, що кількість агентури, яку Росія вирощувала десятиліттями на території України, є така, що, на превеликий жаль, навіть після таких серйозних розкриттів і затримань, які ми мали от на прикладі Кулініча та інших високопосадовців, колишній перший заступник головного управління розвідки Міністерства оборони теж був затриманий, відстрілювався при цьому при затриманні. Хоча людина пропрацювала на посаді першого заступника ГУРМО, я не знаю, років 6, мабуть, не менш, з різними керівниками працювала. Тобто не треба вважати, що росіяни повністю втратили всі свої позиції. Звичайно, ідеологічно їм складніше працювати, тому що зараз в поточній ситуації, коли ситуація біло-чорна, треба бути до певної міри моральним виродком для того, щоб продовжувати це співробітництво. Але ми ж теж розуміємо, що після там 20-30, інколи більше років співробітництва з російськими спецслужбами, там, ну, якби не все лише залежить від особистого бажання людини продовжувати це співробітництво. Тобто дуже часто такої можливості його припинити вже немає. Ну, от ви знаєте, тут же ще момент. Я чому запитував вас, от які можуть джерела використовувати росіяни, не для того, щоб ми тут казали про них публічно і таким чином, ну, не допомагали, скажімо, нашим розвідувальним службам. А от почув саме думку в нашому ефірі. У нас у моїх колег був Віктор Ягун, колишній заступник голови СБУ. От він вважає, що, звичайно, ті чиновники, які були завербовані Російською Федерацією, вони продовжують тихо працювати, ну, от в тих містах, так, в тих регіонах, які не були окуповані. Тому що в тих, що були окуповані, ми побачили, вони дуже яскраво проявилися, вони очолювали окупаційні адміністрації, ну, коротше, займали якісь адміністративні посади. А от з тими, хто перебуває там, де окупації не було, що от тут треба приглядатися пильніше. Чи ви погоджуєтеся з цією думкою? Ну, робота насправді по напрацюванню саме того агентурного апарату, який міг би бути використаний в умовах окупації, тобто розгорнення цих колабораційних. Ця робота насправді не була стратегічною для російських спецслужб і велася в основному в останні роки. При цьому будемо говорити відверто, що навіть представники відверто проросійських політичних сил зазвичай не надто бажають брати участь в роботі таких колабораціоністських адміністрацій. Ми це побачили, наприклад, на прикладі Донбасу, тому що серйозні проблеми у росіян виникли з тим, щоб навіть якихось третьосортних представників партії регіонів місцевих підбити на те, щоб вони ввійшли в ці квазі управлінські органи, там ДНР, ЛНР. Тому я думаю, що це однозначно не найбільша є проблема і не найбільш якісна агентура. Тобто найбільш якісна агентура, враховуючи ті можливості, які
Росія впродовж 30 років в Україні мала, вони все ж таки мають бути в найбільш важливих суспільних і державних інститутах, в органах державної влади, в політичних партіях, в бізнесі і так далі. Тобто там, де дійсно можна цю агентуру використовувати для здійснення стратегічного впливу на курс нашої держави. І хоча, знову ж таки, Путін своїми агресивними діями суттєво звузив можливості для співробітництва, я переконаний, що ті навіть особи, які мали якісь контакти з російськими спецслужбами, багато хто з них відмовився, якщо мав таку можливість. Але ще раз хочу сказати, що це не означає, що цей вплив, який носить інституційний характер, він міг розчинитись. А от наскільки якісна агентура в церквах, так і там окрема частина звіту, вона присвячена цьому. Ну і, звичайно, ми зараз маємо ситуацію навколо Києво-Печерської лаври, навколо Української православної церкви Московського патріархату. Сьогодні буквально було повідомлення, що настоятелю Павлу Лебідю, також відомому як Паша Мерседес, вручили підозру, там щось в суді зараз розглядають. Я от в прямому ефірі не можу слідкувати, що там відбувається. То наскільки якісна агентура там, якою є оцінка цього звіту? Ну, безперечно, це якби один із таких серйозних інструментів впливу на Україну, і він інтегрований в міжнародну систему, і це стосується не тільки православних церков, а церков взагалі. Радянські спецслужби, пізніше російські, вони взагалі релігії відводили дуже важливе значення. Те, що стосується України, тут хочу звернути увагу на те, що, наприклад, той самий Деркач, який фігурує у нас в доповіді, він не пересічний, насправді, активіст Російської православної церкви, позаяк він не лише в Україні, та він якби на общесоюзному рівні, тобто на рівні РПЦ, він входить в синодальний такий орган, який, в принципі, в основному складається з високопоставлених священників. Тобто він один із небагатьох цивільних, ну, якщо так можна сказати, в цьому контексті світських людей, які туди входять, і єдиний українець світський, який туди входить. Тому його особистий вплив на ці інституції теж був дуже важливий. І історія з тим, що самі монастирі і церкви Московського патріархату, вони в тому числі використовувалися як такі, те, що називається safe house, да, такі як явочні квартири і склади, де можна було зберігати не лише якусь там підривну літературу і гроші, але і безпосередньо виконавців, тобто представників і російських спецслужб, і військових формувань, і зберігати зброю, і так далі. Тобто, зрозуміло, подивіться зараз, навіть там Мінкульт намагається провести огляд приміщень, але без особливих зусиль, користуючись тим імунітетом, який надає сам, в принципі, ця вся братія Києво-Печерська Московського патріархату, вона якби досить ефективно чинить їм перепони. Тому ну, треба розуміти, що взагалі в якості прикриття от релігійні організації, до речі, як і журналістська діяльність, антикорупційна діяльність, то вона от є насправді такою діяльністю, яка надає імунітет. Дуже складно, навіть коли є інформація достовірна і повна про наявність робочих контактів таких осіб, співробітництва з ворожими розвідорганами, все одно дуже складно таким людям створити якісь серйозні проблеми з законом. Це і політиків, до речі, також стосується, тому що все ж таки в зв'язку з виконанням цих публічних функцій вони мають певний рівень захищеності. Я, знаєте, хочу поставити вам ще таке практичне запитання. Я звернув увагу, що от в цій доповіді є серед іншого такий пункт, що вербувати українців Росія може таким чином, що вони навіть не усвідомлюють, що працюють на Москву, що вони можуть думати, що збирають дані для Києва. Давайте собі уявімо, що от я збираю якісь дані і впевнений, що збираю їх для Києва. Як мені перевірити, що я не Москві їх передаю?
Ну, дивіться, тут якраз ситуація з вербуванням на чужий прапор. Чому настільки небезпечно проникнення ворожої агентури в українські спецслужби і в українські правоохоронні органи? Тому що вони пізніше можуть на прапор власне українських розвідувальних органів, СБУ, правоохоронних органів здійснювати вербування громадян України, іноземців, які будуть переконані, що вони працюють в інтересах України. Це не обмежується, до речі, винятково українськими структурами. До прикладу, я згадував службу зовнішньої розвідки, казав, що вона менш активна. Вона менш активна, але в них водночас є достатньо велика кількість їхньої агентури серед дипломатів інших країн, які, знову ж таки, працюючи на прапор своєї країни, можуть здійснювати як збір розвідувальних даних, так, що навіть більш небезпечно проводити спеціальні заходи впливу, до яких залучати українських громадян, інших іноземців, демонструючи, що, наприклад, це робиться там в інтересах і на замовлення там якоїсь третьої країни, умовно кажучи, європейської якої-небудь країни. Ну, це дуже небезпечний і дуже характерний взагалі для радянської школи агентурної розвідки і, як наслідок, російської, саме от такий підхід, причому в настановах, в інструкціях КГБ і пізніше вже служби зовнішньої розвідки, вони підкреслювали важливість якраз по можливості здійснення самовербування на чужий прапор, тому що, крім всього іншого, це ще дає можливість, ну, по-перше, працювати з тими середовищами, які вороже налаштовані до Росії. Ну, зрозуміло, що якщо ви себе видаєте, наприклад, за співробітника американських спецслужб або американського дипломата, який діє в інтересах США, вам значно простіше знайти спільників в Україні, аніж якщо ви будете там це робити, говорячи відверто про те, що ви працюєте на росіян. Це перший момент. І другий також момент важливий – це так званий plausible deniability. Да? Тобто це можливість заперечити потім участь. Тобто якщо навіть такого співробітника там потім, ну, це навіть не співробітник, тому що це агент група ОТ, та, тобто це, в принципі, особа, яка завербована з метою в подальшому вже ведення таких вербувальних заходів самостійно. Тому, кажучи, ми розкриваємо якусь діяльність там розвідувальну або підривну, ну, наприклад, дипломата однієї з європейських країн. Ну, тобто, який буде наслідок? Україна не буде зацікавлена в розголосі, ніякої версії про те, що така особа працювала в інтересах росіян, ну, скоріше за все, висувати не буде. І ну, там, для того, щоб не загострювати відносини з братською нам європейською країною, просто цю особу буде попросено, ну, буде звернутися по лінії МЗС з проханням таку особу відкликати. І все. Ну, то це от наслідки, які будуть. Ну, умовно кажучи, якщо це громадянин, який не має дипломатичного імунітету, там можуть бути інші варіанти, але знову ж таки, тобто такі особи, які є громадянами третіх країн, ну, вони, як правило, знову ж таки, знаходяться все одно під захистом своїх країн і під захистом важливості відносин з цими країнами, які Україна дуже цінує. Це, до речі, не тільки європейських країн стосується. Ви розумієте, що, наприклад, агентурний апарат російський в посольствах таких країн, як Білорусія, Киргизстан, Казахстан, Таджикистан, ну, у них позиції суттєво більші, тому що в них, в принципі, уряди цих країн, ну, скажімо, суттєво менший опір би чинили у випадку, навіть якби таке співробітництво здійснювалося не таємно, а відкрито, і так була би пропозиція, наприклад, такого співробітництва. Так, ми розуміємо, тут нам будемо говорити відверто, пропонують зустрічатися з різними послами пострадянських країн, і тут можна бути, треба бути дуже обережним. Ми вже згадали Андрія Деркача, і просто окрема частина доповіді
вона присвячена тому, що важливий пріоритет російських спецслужб – це саме погіршення відносин між Україною та США. Ну і крім Деркача, такі санкції США були накладені там і на Олександра Онищенка, і на прокурора Костянтина Кулика. Але я хочу зупинитися на такому персонажі, як Олександр Дубінський. Ми зараз бачимо, що він повернувся в медійний простір України. Він вже повернувся як волонтер. Його показують на каналі 1+1. Він був в ранковій програмі «Сніданок 1+1». Ну і плюс там є ж окрема парасолька цієї медіагрупи. І там, значить, висвічують його діяльність. Чи можемо ми от зараз говорити про те, що якщо такий персонаж повертається, і це робить саме ну такий відомий великий телеканал, чи це означає, що от той, хто працює на цьому телеканалі, намагається повернути от таку людину в медіапростір, повернути його на публіку, що, скоріш за все, також співпрацює з нашими ворогами? Ну, я вам хочу нагадати, що телеканал 1+1 тривалий час належав Віктору Медведчуку, я думаю, про кого розповідати нічого не потрібно, так? І це, ну, якби дивна взагалі була історія, тому що канал займав, ми ж пам'ятаємо, завжди вкрай патріотичну позицію з 14-го року, але тим не менше, якась мотивація Медведчука бути співвласником цього патріотичного каналу була. Я думаю, що це питання треба адресувати іншим співвласникам, тобто яка мотивація була у одного з топових проросійських політиків і одного з багатолітніх агентів впливу Росії в Україні бути співвласником цього телеканалу. Те, що стосується Дубінського, ну, розумієте, після цієї ситуації, після накладення санкцій Сполучених Штатів на нього, я думаю, що це безвідповідально, в принципі, намагатися таку особу повернути в велику політику, і нічого хорошого, звичайно, це Україні не дасть. Особливо враховуючи той момент, що ми ж пам'ятаємо, що здійснення впливу тоді, до якого і Дубінський мав стосунок, і інші, ну, воно, в принципі, стосувалося безпосередньо родини чинного президента Сполучених Штатів. Тобто я не думаю, що Україна зацікавлена в тому, щоб якимось чином відносини з основним партнером, від якого, на превеликий жаль, в цій ситуації Україна дуже сильно залежить. Звичайно, було б краще, якби Україна взагалі ні від кого не залежала. Ми залежимо вкрай, і це питання не тільки військової допомоги, але і взагалі допомоги фінансової, яка дозволяє Україні утримувати якийсь рівень там соціального забезпечення громадян. Тому в цій ситуації, знову ж таки, поява Дубінського, з моєї точки зору, має розглядатися як продовження цієї операції по підриву наших відносин зі Сполученими Штатами, тому що все одно таких осіб такого рівня, проти яких санкції Сполучених Штатів введені, їх небагато. І можу запевнити, що партнери, особливо американські структури, які займаються аналізом того, що відбувається в Україні, вони не залишають поза увагою такі речі. Тому ще раз хочу сказати, що не варто так такими речами займатися. Вони шкодять дуже серйозно національним інтересам нашої держави. Та 100%. І зважаючи на те, що пан Дубінський продовжує транслювати в, як це сказати, на своєму Ютубі, продовжує транслювати в медіапростір, там, звичайно, йдеться і про те, що УПЦМП, Московський патріархат, суперкласний, і взагалі всі зовнішні управління, соросята, ну, коротше кажучи, він ніяк не змінює свою риторику. Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю розмову. Олександр Данилюк, член-кореспондент Британського Королівського інституту оборонних та безпекових досліджень, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.